елегантних сукнях та капелюшках. Івано-франківчанки влаштували костюмований велопарад. Понад сотню дівчат вирушили серед місця. Маршрут велопараду – Бастіон, Вічовий майдан, Центральний парк відпочинку і в зворотньому напрямку. Головна умова участі велоакції – тематичний костюм. Цього року дівчата віддали перевагу французькому шику – маленьким чорним платтям та вінтажним аксесуарам. У нас це все дуже відбувається спонтанно, невеличким голосуванням на сторінці Facebook. А минулого року у нас був дрес-код, це мода 70-х років, такий а-ля хіппі-стиль. А цього року вирішили щось таке зробити більш елегантне, більш вишукане, і тому, власне, проголосували за стиль Коко Шанель. До велоакції дівчата готувалися заздалегідь. Підшукували відповідні елементи одягу, ажурні рукавички, капелюшки, які б відповідали заданому дрес-коду. Хизуються елегантним вбранням перед фотокамерами. Не виходячи з образу, манірно підводять губи яскравою помадою та припудрюють носики. Кажуть, велосипед – це не лише здорово, але й модно. Тож спеціально до велопараду причепурили навіть свої двоколісники різнобарвними стрічками та квітучими букетами. Недавно купила, тільки стараюся з сім'єю. Старша донечка зараз на велосипеді, малий також на велобігі, такі, що без педалів. І ми стараємося зараз проводити час разом на велосипедах. Ну, Коко Шанель, старалася, підбирала, дивилась в інтернеті картинки. Ну і чорне коротке плаття Коко Шанель, та й все. Все цим сказано. Перший велопарад відбувся за участі лише 30 учасниць. Щороку він набуває неабиякої популярності. Збільшується і чисельність велосипедисток, зазначають організатори. Вони намагаються привернути увагу до проблем велоспільноти. Адже велосипедисти – це в першу чергу учасники дорожнього руху. Пересідаючи на велосипед, вони нерідко наражають себе на небезпеку. Мінуси є в нас в нашому місті багато, тому що дуже важко їхати по наших вулицях. Дуже не сприймається це водіями автомобілів. Я сама водію автомобіля і розумію, як тепер вже розумію, як важко їхати на велосипеді. Тому що дуже багато водіїв сигналять, обганяють, притискають до бордюру. Іноді на деяких вулицях не обрізані дерева, які б'ють по голові велосипедистів. Ну, мінусів трішки є, але плюсів набагато більше. Активний відпочинок на велосипеді до подоби 58-річній Олені Коноваловій. Вона часто подорожує на екологічному транспорті. Долає понад сотню кілометрів на двоколіснику. Каже, головне під час такого турне підібрати зручний одяг та відповідний тип велосипеду. Подорожувала, по крайній мірі, так кілька разів по Закарпатті, по Німеччині. Для мене завжди це ще обов'язково фізична трошечки навантаження. Ну і плюс ти набагато більше бачиш, ніж коли ти їдеш в автомобілі там, чи автобусі, тобто більше поринаєш ці місця, де ти подорожуєш. До велопараду долучилися чоловіки. Одні прийшли підтримати своїх подружок, інші – подивитися на велосипедисток у спідницях. Я би казав, навіть не один раз на рік, а хоча б 2-3 рази на рік. У Львові, наскільки я знаю, проводяться дуже часто велопаради дівчат, жінок-дівчат. Дуже красиво, дуже гарно. Ну, я вважаю, що це добре, і заява про велокультуру, і взагалі на людей подивитись, себе показати. І корисно для здоров'я, і красиво в той же час. Під час велопараду організатори провели конкурс поміж його учасниць на найоригінальніше вбрання. Переможці отримали заохочувальні призи. Віра Лучина, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.